Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття нового молодіжного центру на лівому березі Дніпра. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконуючий обов'язки директора молодіжного центру Дніпра Рафаель Кіжнер та заступник директора молодіжного центру Дніпра Карен Агаджанян. Вітаю вас. Доброго раночку. Вітаю. Пане Рафаелі, як з'явилась можливість відкрити новий простір? Що це буде за простір? Розкажіть, будь ласка. Вже понад півтора роки ми працюємо з Радою міжнародних наукових обмінів та досліджень IREX, який надав інституційну підтримку нашому молодіжному центру. І сьогоднішня новина – це взагалі вже певний етап, вже зовсім не перший етап нашої співпраці, адже найперша програма «Мріємо та діємо» навчила наших працівників. Ми навчили, виховали, зростили 5 консультантів-тренерів з різних тем, які займаються і кар'єрним консультуванням, і медіаграмотністю, і соціальною згуртованістю, і психоемоційною підтримкою молоді. Це саме ті напрями, які сьогодні найактуальніші, найзатребуваніші. І, що дуже важливо, сьогодні цих тренерів підготували під час багатьох навчань протягом року. Вони їздили в різні міста України, переймали кращі практики. І з молодіжних центрів, які були відібрані в 2023 році до співпраці з цією програмою, було обрано лише 2 молодіжних центри, які отримали можливість створити новий молодіжний простір. І серед них, звісно, що наша команда, і серед них Дніпро. Тому ми отримали можливість відновити на понад 50 тисяч доларів новий молодіжний центр, створити його в Дніпрі. І звісно, що для нас це було дуже важливою подією, і ми обговорили між собою в команді, порадили з донором і вирішили, що саме час створити такий простір саме на лівому березі. Тому що в Дніпрі майже там 300, немає, так, здається, так, майже 300 тисяч молоді, і саме в Дніпрі, в Дніпровській громаді на лівому березі нема молодіжного центру. І це велике недопрацювання, над яким ми зараз і працюємо. Ось так. Плідна співпраця привела до гарних результатів, над якими зараз Зараз ще тільки веде. Так. Пане Карене, на що робили акцент при розробці дизайну? Ой, взагалі, в першу чергу, для нас дуже важливо, щоб будь-який простір він був сучасним, тому що молоді це важливо, сучасно, модно, стильно. Ці всі слова, вони реально будуть в цьому просторі. Ми працюємо активно з архітекторами, дизайнерами. Ми проводили неодноразово, 2 рази точно, дослідження серед молоді, фокус-групи, на яких ми питалися у молоді, що їм відгукується, які хочуть вони простори, що вони хочуть, щоб там було. От, наприклад, один з таких моментів – це буккросінг. Ми такі думаємо, ну буккросінг, хто ті книжки читає, але це була потреба молоді, ми її виконаємо, і в цьому просторі також це буде. А це буде повністю молодіжний простір, направлений на вуличну культуру, тому що це буде на лівому березі біля скейт-парку нашого великого в місті, біля скверу Усачова. І весь простір буде насичений вуличною культурою, а це починаючи від вуличних танців, до бітбоксерів, до графіті, до різноманітного скалолазіння, але не спортивного скалолазіння, а вуличного. Воно таке ж є такі види спорту і види такої культури. Це ходити по канату. Ну, тобто там буде насичено все. Це не означає, що в самому просторі це можна буде зробити, але в просторі будуть присутні представники, амбасадори таких видів діяльності, там скейтери, біміксери, самокатчики, я не знаю, ну, така велика кількість взагалі напрямів буде представлена у цьому просторі. Ви опитували, так, молодь, питали, що вони хочуть, як вони хочуть це бачити, і, так, зважаючи на це, зробили такі це було, акценти. Це було опитування, я ж кажу, яке проводилось взагалі відкрито по всій мережі. Потім це була фокус-група, де ми збиралися, обговорювали кольори. Наприклад, це можна розкрити, колір буде такий більш зелений, такий, от простір буде в зелених таких тонах. Може, зараз людям хочеться більше до торку, до свіжості, до зелені, до природи, тому таке буде. Але буде обов'язково елементи дизайну Дніпра, будуть фрази на стінах, ну, буде дуже цікавий простір.
Вже з нетерпінням чекаємо, хочеться вже все побачити. На якій стадії роботи зараз і взагалі яка площа загальна цього простору? Зараз ми активно з молоддю декілька разів вже виїжджали туди. Ми проводили там толоки, ми прибирали це приміщення. Дякуючи міській раді, міському голові нам взагалі надали таке приміщення. Це дуже круто, воно прямо поруч зі скейт-парком. А площа 148,8 квадратних метрів. Звичайно, хочеться, знаєте, для молодіжних просторів мати там квадратури нереальні, але маємо те, що маємо. Ми дуже раді, що у нас хоч це є, враховуючи військовий стан і так далі, то ми дуже вдячні, що молодь не забувають і про молодіжну інфраструктуру піклуються надалі. Що нині відбувається у просторі, в майбутньому просторі, над яким працюєте, на якій там стадії все? Зараз ми, як Карен вже зазначив, провели декілька заходів з молоддю. І хочу відзначити, що до нас вже зараз долучаються представники різних організацій. Серед них, наприклад, Міжнародна антинаркотична асоціація, яка постійно поруч з нами і волонтери в цьому просторі, бо вони також чекають появи цього простору на Лівому березі. Ми провели вже 2-3 заходи, під час яких провели такий легкий демонтаж, прибрали все застаріле обладнання, те, що ще функціональне, що можна використовувати. Наприклад, там є дуже гарні дзеркала, які раніше використовувалися для танцювальної зали. Ми їх перемістили в іншу танцювальну залу в місті. Будуть збережені, так? Так, будуть збережені. Будуть тренажери, вони теж збережені. Спортивне знаряддя також, воно збережене, перевезено до іншого закладу, де безкоштовно зможуть займатися дітки нашого позашкілля. А цей простір ми навіть зберігли, там є така дуже цікава табличка ще 2000-х років, де написано «Міський придомовий клуб за інтересами, за місцем мешкання, дружба». Дружба. І от ми зберегли навіть цю табличку, ми її обов'язково розмістимо під час відкриття нашого простору. Але я хочу ще зазначити, що це не такий великий мінус, що маленьке приміщення, тому що ресурси, на жаль, обмежені, і не завжди ми можемо зробити простір тисячі квадратних метрів. Але ми можемо використати цей ресурс, який є, аби максимально наситити і облаштувати це приміщення, тому що настільки воно буде цікаве, настільки воно буде сучасне, що, чесно кажучи, коли архітектор презентувала проєкт, у нас взагалі були очі просто нереального розміру, бо ми були шоковані, наскільки це сучасно, функціонально. І навіть при відкрию завісу там буде станція ремонту скейтів. Тому що це саме те, що попросили представники цієї субкультури, які є в скейт-парку. Вони кажуть, було би просто супер, якщо у тебе зламався скейт, тобі треба замінити підшипник чи ще якісь дрібні роботи зробити, ти не йдеш додому, не їдеш на автобусі, не робиш це десь, а ти можеш зайти дуже поруч в молодіжний центр, зробити ці нескладні штучки і поїхати далі. Але хочу сказати, що там буде насичений цей простір не тільки вуличною культурою. Так, це дуже важливо для нас. Але це в першу чергу молодіжний центр. Тому і кінозали, і коворкінг, і зали для зборів, засідань, різних заходів, обговорень. Для молодіжної ради Дніпра там буде облаштовано, для громадських організацій, які діють в сфері молоді. Тому, звісно, що кожен наш центр має спрямованість. У нас є молодіжний медіа-центр Дніпра, який має медіа-направлення. Є молодіжний центр Дніпра, який працює з громадськими організаціями, який є такою платформою об'єднання громадських організацій. Буде цей центр вуличної культури, але звісно, що вони всі мультифункціональні. І що дуже важливо, це проєкт інтеграції. Це проєкт інтеграції молодіжного центру Дніпра, дитячого молодіжного центру «Лідер», який мав це приміщення. Там була спортивна зала, яка вже застаріла це знаряддя, і міська рада зробила дуже багато для того, аби зберегти це приміщення. Бо дуже багато, як то кажуть, приватних ділків побачили це приміщення, зрозуміли, що воно перспективне, що район цей розвивається, кинули оком. І було, я вам хочу сказати, більше 10 судових засідань, коли в місто намагалися вкрасти це приміщення. І от завдяки роботі міської ради, центру «Лідер», управлінню активів вдалося його зберегти. Тому зараз, коли заходить цей проєкт, це дуже символічно, аби не тільки зберегти, але й розвивати його, тому що
дуже складна історія цього приміщення, вона була таким негативним шлейфом для місцевих мешканців. Бо всі пам'ятають, як було круто, коли там була спортивна зала, там займались діти. Але скільки років тому назад там діти були? Дуже давно. Тобто воно в занепаді було? Вже десь 8 років, на жаль, через судові справи, через воно те, було що закрите. Намагались вкрасти це приміщення, відрізати електропостачання, водопостачання, взагалі повісити там замки і заборонити там займатися. Але місто зберегло це приміщення, і от сьогодні цей проект заходить туди, і для нас дуже важливо, щоб ми не просто зробили молодіжний центр, але ще й інтегрували тих місцевих мешканців, які знають, пам'ятають, які вже приведуть своїх дітей, своїх знайомих в наш молодіжний центр там, на вулиці Осінній. ОСББ, ми активно тепер з ОСББ співпрацюємо, щоб ми ж знаєте, ми ж тепер теж будемо мешканці так. цього ОСББ. Тому нам дуже важливо, щоб у нас була дуже гарна співпраця з ними, і я думаю, у нас це вийде обов'язково. Ви говорите, прибирання, демонтаж і залучена на це молодь. Вони самостійно, це на волонтерських засадах, ініціатива їхня, вони долучаються до цих робіт? Звісно. Там такий ентузіазм у них, вони готові взагалі, все робити. Так. Нам казав підрядник, який буде у Айрекса, да, архітектор, вони кажуть, ви підготуйте план, просто поговоріть, скажіть нам, чого ви хочете, а потім прийдуть такі професійні будівельники і будуть то все ламати. Але наша молодь каже, ні, це не цікаво. Ми хочемо бути залучені в процес. Ми хочемо потім прийти на відкриття і сказати, оцю стіну я ламав, і зараз її тут немає. Тому ми от вже декілька разів оголосили, ми могли просто дочекатися, прийшли будівельники, замовили 3 вантажні машини, завантажили це сміття, і воно попоїхало. Але цінність до доторку кожної молодої людини до цього проєкту, потім воно збережеться набагато сильніше, тому що вони його самі будували. Це дуже важливо для нас, і такі цінності ми впроваджуємо взагалі в наших інших проєктах. І тому, коли ми оголошуємо набір учасників на цей захід, на таку толоку, на осінній, у нас завжди є понад 10 людей, які одразу кажуть, ми готові. Хто? Я. Так, тому що вони хочуть теж бути частиною цього процесу. І дуже важливо для донорів і для наших цінностей це бути відкритими для молоді. І є дуже важливе правило роботи з молоддю, якого ми намагаємось всюди дотримуватись. Це не треба робити нічого без ініціативи молоді, руками молоді і для молоді. Які ж терміни завершення усіх робіт і коли планується офіційне відкриття, яким воно буде? Плануємо цього року. Зараз вже йдуть завершальні етапи підготовки проєктно-кошторисної документації, тому що я хочу зазначити, що Рада міжнародних наукових обмінів і досліджень, донор цього проєкту, підходить дуже відповідально. Узгодження всіх етапів ремонтних робіт з архітектурно-будівельним контролем, згідно всіх вимог законодавства. Навіть кожен матеріал підбирається згідно екологічних вимог законодавства, і не тільки українського, але ще й американського, тому що цей проект фінансується за гроші платників податків Сполучених Штатів. Тому, наприклад, фарба, здавалося б, ну це дуже просто, придбати фарбу, прийти і пофарбувати. Але вона має обов'язково відповідати екологічним нормативам, і тому трошки затягується цей процес, але хочеться зробити все дуже якісно і, як то кажуть, на довгі роки. Тому що є різні проекти, які кажуть, ми вам дамо 5 тисяч доларів, самі все купіть, самі все зробіть, і потім ми з вами зробимо фотографії, як круто ви зробили ремонт. Але IREX підходить дуже відповідально, дуже ґрунтовно, тому зараз готується проєктно-кошторисна документація, і ми сподіваємося, що вже восени будівельники зайдуть в це приміщення. Ось так. Пане Карина, як зможе молодь відвідувати цей простір, що для них там буде, які можливості, чи буде графік роботи певний центру? Все буде. Звичайно, буде графік роботи. Ми зараз взагалі в команді переходимо до того, що будемо налаштовуватись, працювати більше. Ми і зараз працюємо до останнього майже, знаєте, і до 9-ї, і до 10-ї вечора, бо якщо є заходи у молоді, то нам дуже важливо, щоб вони... Але будемо намагатися, на лівому березі буде графік такий самий, це з 9-ї до 6-ї, плюс до останнього заходу, до кінця заходу. А так само будуть вихідні теж працювати. А молодь взагалі, воно ж буде працювати так, або захід, або можна просто прийти, наприклад, там буде PlayStation.
Це ок, прийти пограти в PlayStation, прийти книжку, там буде коворкінг, прийти попрацювати, домашку зробити, на ноутбуці пропрацювати, безкоштовний інтернет. Сподіваємося, скоріш за все, нам в цьому допоможуть також партнери або міська рада. Там буде, скоріш за все, працювати і без електроенергії, там буде свій генератор стояти. Тому з цим у нас взагалі проблем немає, ми чекаємо. Я б ще хотів за допомогою вашого телеканалу звернутися взагалі до молоді, до вуличної культури, до вуличних субкультур. Приєднуйтесь зараз, пишіть молодіжному центру Дніпра, що вам то цікаво. Ми шукаємо різноманітних амбасадорів, наприклад, амбасадора зі скейту, амбасадора зі бімміксу, амбасадора діджеїнгу, амбасадора будь-яких цих видів субкультур, танців і так далі, для того, щоб мати експертність в цьому, і для того, щоб ви запитали у Рафаеля про відкриття, може в рамках дня відкриття зробимо якийсь маленький фестиваль там, показати ці всі види, культури і так далі, на скейт-парку щось, може, якісь змагання створити. Тобто хочеться, щоб до цього були дотичні. Ми бачимо, наскільки в місті, в усіх нових скверах скейтери одразу помічають класні місця для себе. Ми запрошуємо цю всю молодь до нас. Ну і може і не тільки молодь, я не знаю, може хтось в віці теж займається вуличною культурою, ми теж будемо раді бачити, тому що цей простір створюється не для мене з Рафаелем, а виключно для них. Тому будемо вас чекати з великим задоволенням у нас, а зараз пишіть нам, можна вже долучитись до створення цього простору. Пане Рафаелю, які ще простори існують для молоді зараз взагалі у Дніпрі? Скільки їх нараховується? Давайте нагадаємо, куди ще можуть, поки відкривається цей, податись молодь зараз. Як я вже зазначив, працює молодіжний медіа-центр Дніпра за адресою вулиця Телевізійна, 2. Це взагалі світ медіа, де є студія звукозапису, відеозапису, зала для заходів, фотозони, зала для запису різних відео на стрімінгові платформи. І взагалі це такий, знаєте, осередок медіа. І є громадська організація «Молодіжний медіа-центр Дніпра», яка наповнює життям цей простір. Тому що мало створити інфраструктуру. Обов'язково мають бути ті представники молоді, які її насичать життям. І тому, наприклад, команда «Молодіжного медіа-центру Дніпра» завдяки обладнанню, яке ми отримали в співпраці з Kimonix, така організація, яка також фінансується за допомогою USAID, ми отримали таке медіа-обладнання, що змогли зняти кліп для українського виконавця, співака Окс, який заспівав пісню Тіни Кароль «Українською ніченька» і набрав вже понад 3 мільйони переглядів. 4,5 вчора дивився. Вже, бачите, ось так. Вже 4,5 мільйона інформація. Переглядів. 4,5 мільйона переглядів. Це те, чим ми пишаємось, тому що молодь, яка має навички, яка має бажання навчатися, але її дуже важливо підтримувати технічно. Тому що до цього ми мали менше обладнання, воно було простіше, і найбільша робота набирала 50-100 тисяч переглядів. То сьогодні це 4,5 мільйона. І це показує, який є взагалі можливості і ці можливості безкоштовні для молоді. Абсолютно, звісно. Так. Також є молодіжний центр Дніпра за адресою вулиця Набережна Перемоги, 5. Це простір, такий у нас молодь-хаб Дніпро, де ми і допомагаємо цивільним, і військовим, і підтримуємо громадські організації, допомагаємо писати грантові заявки. Тому дуже багато чого є, а найголовніше – це сторінки в соціальних мережах «Молодцентр Дніпра». Ми вас завжди там раді бачити. Дякую вам. З нетерпінням будемо вам чекати на відкриття. Дякую. Нового запрошуйте центру. Ще. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття нового молодіжного центру на лівому березі Дніпра. В гостях нашої студії були виконуючий обов'язки директора молодіжного центру Дніпра Рафаель Кіжнер та заступник директора молодіжного центру Дніпра Карен Агаджанян. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.